ефірі ранкові новини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». На війні загинули волиняни Іван Круглій та Олександр Остапчук. В Україні з 1 січня хочуть підняти тариф на воду. На Закарпатті у горах загубилися четверо українців. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 27 грудня. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинули два герої – Іван Круглій та Олександр Остапчук. Зокрема, на 45-му році життя помер житель СМТ Заболоття Іван Круглій. Також загинув 51-річний житель села Словатичі Олександр Остапчук. Чоловік був призваний на службу з перших днів повномасштабного вторгнення. Служив гранатометником механізованого відділення. Загинув 24 грудня поблизу східної околиці міста Бахмут. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині водій намагався уникнути відповідальності за ДТП, запропонувавши поліцейським хабар. Як повідомили у поліції області, минулої суботи у селі В'язівне на Любешівщині водій «Опель Астра» спричинив ДТП, проте без травмованих. Під час оформлення адміністративних матеріалів поліцейські з'ясували, що у 29-річного керманича відсутні посвідчення водія. Аби уникнути відповідальності, чоловік надав поліцейським неправомірну вигоду. На місце викликали слідчо-оперативну групу. У Білорусі двох волинян посадили у в'язницю за так звану шпигунську діяльність. Затримали ковальчан Михайла Столярчука та Дмитра Гудіка ще до повномасштабного вторгнення Росії 22 лютого. Наші журналісти поспілкувались із родиною затриманих чоловіків. Наймолодшому Дмитру всього 22 роки. Детальніше у наступному матеріалі. Двох волинян Михайла Столярчука та Дмитра Гудіка засудили та посадили у білоруську в'язницю. Чоловіки були уже майже рік за ґратами. Ця інформація сколихнула волинський інформаційний простір. Саме ж затримання відбулося напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Брестській області 22 лютого цього року. Чоловіки працювали водієм та кондуктором рейсового автобуса «Львів-Брест». Того дня, нічого не підозрюючи, вони також іще одним колегою-водієм Ігорем Дерком виїхали у рейс. Заїхавши на білоруський пункт пропуску «Мокрани», в салон зайшли невідомі люди, вивели їх і повезли у невідомому напрямку. Далі вони опинилися у кайданках у стінах білоруського КДБ. Білоруські силовики звинуватили волинян у шпіонажі та агентурній діяльності на СБУ. Про це навіть зняли цілий фільм. Ось фрагмент із цього відео. Сразу три українца задержали на границе в пункте пропуска «Мокрани». Экипаж рейсового автобуса «Львов-Брест» работал с 2018 года. И помимо пассажиров, возил из Беларуси контрабанду. Пару лет назад они со своим незаконным грузом попались в службе безопасности Украины. Но наказание не понесли, а наоборот получили крышу от украинского государства для своей деятельности. Взамен требовалось снимать военную технику в Беларуси и передавать украинской стороне. Белорусские контрразведчики раскрутили схему до мелочей и фамилий. Столярчук, Гудік, Мельник, Дірко, екіпаж. Цікаво те, що це сталося перед самим російським вторгненням. Коли волинян затримали, рідні не знали, що трапилося. Лише через знайомих вони дізналися, що їх рідних затримали працівники білоруського КДБ і утримують у СІЗО номер 7 міста Бреста. Ми зв'язались із родиною затриманих. Матір Дмитра Гудіка Марія в інтерв'ю нашому телеканалу розповіла деталі цієї історії. Дзвонили по телефону, хто кого знає, хто що бачив на кордоні. Оце слів, як вам сказати, ну, погранців тих, чи як там, хто там додзвонився, то що тільки казали, що бачили, що до їхнього автобуса зупинили, під'їхала машина чорна, звідти вийшли люди, пасажирів вивели з автобуса, значить пасажири там як хто вже сам добирався, а їх просто погрузили в машину і вивезли в невідомому напрямку. Далі події розгорталися швидко, і хлопці не розуміли, що відбувається. Їх завезли у СІЗО та почали допитувати. Весь цей час вони перебували під вартою. Лише через місяць родина змогла дізнатися хоч якусь інформацію. Через знайомого
одного з Білорусі, ми дізналися, що вони, значить, цьому СІЗО номер 7. І потім я, так знаєте, стала дзвонити, пару разів вони стали брати трубку. Ну, спочатку нічого мені не казали, а потім сказали, так, дійсно, вони тут є. Так, якби з ними, то тільки що на словах питаю, як вони, все з ними хорошо. Та все їхні слова, інформації, як їх, за що, що, до чого, це ми не знали, можна сказати, от до 24 листопада, коли вже суд був. Ну, таких, якби нам якісь офіційних повідомлень, ну, не знаю, ніхто не надавав. За що їх, що, і суд закритий був, оце тільки було винесення вироку. Ми були присутні на йому, суддя зачитав вирок їм. Ще в травні місяці ми їздили в Білорусію, самі рішилися, значить знали, що через Польщу можна переїхати. Самі рішилися, зв'язалися з адвокатами. Чи можна зустрітися з слідчим? Значить, ми хотіли з ним поговорити. Слідчий з нами зустрівся, інформації нам, звісно, ніякої не надав. Тільки сказав, да, їхня вина доводиться, вони винуваті. За що? І сказав нам, що ми вам повідомляли, що їх затримали. Ну, насправді, ну, я не знаю, я не отримувала таких повідомлень, в мене, ну, не було нічого. І там, наприклад, сюди в Україну, теж з України, мені теж ніхто не повідомляв, що затримані, значить, громадяни. Це травень місяць був, побачилися от з тими слідчими. Нічого вони нам такого не сказали, а тільки в двох словах. Ані винуваті, їхня вина доводиться. Рідні ковальчан найняли адвокатів та намагалися допомогти. З'ясувалося, що розслідування уже завершено. Суд у місті Брест 24 листопада проходив у закритому режимі і виніс такий вирок – засудити на 6 років позбавлення волі Михайла Столярчука та Дмитра Гудіка на 5 років. Ігор Дерко був депортований з Білорусі до України. Згідно з версією білоруських спецслужб, за завданням Служби безпеки України, вони з 2018 року збирали в Білорусі дані про військову техніку та об'єкти. Після закінчення слідства до суда, ще суду не було, нам дозволили з ним побачитися. Тоді при побаченні вони так само нам і їм сказали, що ми не можемо нічого говорити про війну, про справу їхню. Оце тільки посиділи, ми з ним поговорили, це в жовтні місяці. Каже, що до насилля до його не приміняється. Ну, я ж не знаю, як він там каже. Ну, що насилля, значить, до їх ніякого не приміняли. Значить, ніхто їх не бив, не... ну, таке показав. Марія Гудік є мамою 22-річного Дмитра та рідною сестрою Михайла Столярчука. Ігор Дерко, який був другим водієм на рейсі того дня, є швагром жінки. Його білоруське КДБ відпустило, нині він в Україні. Сама жінка каже, з сином ніколи не мала ніяких проблем. От просто сиділи з сином, він мене просто тільки що казав, значить, ну і адвокати в один голос, що може бути... можуть їх екстрадувати в Україну, відбувати своє покарання. І оце син, що тільки то мені говорив, мама, шукай десь там, значить, якісь шляхи в Київ виходити, щоб ото їх, а по справі, як, за що, знову ж таки, ну, не можна нам було говорити про це. Знаєте, в мене таке, оці діти, вони ж їдуть в автобусі, можуть знімати. Ну, я, ну, понімаєте, з сином, щоб щось колись в нас таке вдома було, що він там таке, ну, не було, понімаєте? Я просто в недоумінні і чесно була. Наприклад, тут так само щось сказати, я його запиталася, це було, він просто помовчав. Я думаю, може, понімаєте, ну, не знаю, ну, що їх оти конфіскували телефони. Думаю, може, там щось було. Ну, то це, знаєте, такі мої припущення. Коли ніяких проблем не мала з своїм сином. Взагалі в мене такі, ну, я не знаю. Просто я ніколи ніяких проблем просто не мала з дитиною. Вивчився сам, закінчив людський інститут. Сам вчився заочно, вчився, працював. Чи є ця справа фальшивою, це питання залишається відкритим. Що такого могли зробити водій автобуса та 22-річний хлопець, щоб посадити їх на кілька років у в'язницю? Нині рідні чоловіків намагаються зробити усе, аби їх звільнити. Я писала звернення
громадську організацію з прав людини. І до Денисової, там я якось ще зразу ж тільки почала. Ну, сьогодні мені прийшло повідомлення, що вони електронною почтою ще вислуть, але зі слів, що ну, якби вже наша країна знає, що вони там, що до їх вільний доступ адвокатів, що вони не жалуються на здоров'я, на харчування. Ну і якби, може, і готовлять їх до екстрадиції. Ну, це... Наш телеканал звернувся із офіційним запитом до Міністерства закордонних справ України, а також уповноважено Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця щодо справи Дмитра Гудіка та Михайла Столячука. Коли волиняни повернуться додому, чи зможуть їх рідні побачити уже незабаром на рідній землі? Відповідь – чекаємо. Влетів у вибоїну, пробив колесо. У Луцьку на вулиці Львівській утворилася глибока вибоїна, в яку неодноразово вже встигли влетіти десятки автівок. Ця вибоїна, на жаль, у місті не єдина. Відтак журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» поцікавились, чи планують у Луцьку латати ями, які утворились на дорогах після сходу снігу. Детальніше дивіться у сюжеті. Розтрощені диски, порізані шини та підвіска, яку потрібно ремонтувати. На Львівській у Луцьку утворилась глибока вибоїна, в яку вже неодноразово влітали автівки. Про чергову прикру ситуацію повідомила у Фейсбуці Тетяна Талалака і оприлюднила відповідні світлини. Вулиця Львівська, будьте обережні. Яма, в яку за три дні влетіло вже 16 машин. Сьогодні, по словах поліції, ми були шості. Як наслідок, потрібно купувати дві резини. Після того, як десятки автомобілів тут потрапили у справжню пастку, місце нарешті обгородили розпізнавальними знаками. Хоч вибоїну тепер і видно водіям, це аж ніяк не робить цю ділянку дороги безпечною, тим більше у темну пору доби. Аби остаточно ліквідувати проблему, яму потрібно залатати. 25 грудня відділом безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції видано департаменту житлово-комунального господарства вимогу на усунення недоліків на вулично-шляховій мережі. Звернень щодо дорожньо-транспортних пригод на вказаній ділянці до патрульної поліції не надходило. До слова, вулиця Львівська не єдина, де після розставання снігу з'явилися вибоїни. Пошкодити автівку із легкістю можна і у інших куточках Луцька. Тож, за словами директора департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Миколи Осіюка, комунальники вже незабаром візьмуться за усунення усіх пошкоджень дорожнього покриття і у небезпечних ділянках проведуть ямковий ремонт. У трьох вулицях міста будуть проведені на цьому тижні такі ямкові ремонти. І цю яму теж усунуть, так? Теж, так. Зауважимо, що для безпеки учасників дорожнього руху перед ділянкою дороги з вибоїнами повинен бути встановлений відповідний знак 1.12, який попереджуватиме водіїв. Тож, поки дороги не відремонтують, водіям необхідно бути максимально обережними та не перевищувати швидкість. Адже неуважність може призвести до таких наслідків, як пошкодження автівки або навіть спричинення ДТП. На Волині рятувальники 4 рази виїжджали для проведення аварійно-рятувальних робіт. Так, 25 грудня через снігопади власники 2 домогосподарств у Любомлі потребували допомоги рятувальників. Тала вода затопила прибудинкові території в приватних садибах. А у Луцьку на вулиці Дубнівській у квартирі перебувала 87-річна жінка, яка тривалий час не виходила на зв'язок. Бійці ДСНС за допомогою шансового інструменту відчинили двері. З'ясувалося, що господиня помешкання не могла самостійно рухатись і потребувала медичної допомоги. Також на території дачного масиву у селі Веснянка Підгайсівської громади рятувальники відбуксирували автомобіль швидкої допомоги, що з'їхав із проїжджої частини і застряг у багнюці на узбіччі. У Луцьку на вулиці Конякіна поліцейські зупинили чоловіка, який порушив комендантську годину. Ба більше, у нього знайшли наркотики. Інцидент трапився у ніч на 26 грудня. Як повідомили у патрульній поліції Волині, під час спілкування чоловік помітно нервував та намагався якомога швидше піти. Тож у поліцейських виникли підозри, що чоловік може мати з собою заборонені речовини. Під час поверхневої перевірки в нього виявили 2 зіп-пакети з кристалічною речовиною та 2 паперові згортки з речовиною рослинного походження.
Національний банк та системно важливі банки створили спільну мережу з тисячі відділень, які працюватимуть у разі тривалих відключень світла. Як повідомили НБУ, банки об'єдналися для створення спільної банківської мережі під назвою Power Banking. Відділення, що входять до неї, працюватимуть та надаватимуть клієнтам банківські послуги навіть у критичній ситуації під час блекауту. Наразі вже понад 1000 відділень у всіх регіонах країни додатково оснащені для роботи під час блекауту. Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, планує підвищити тарифи на водопостачання та водовідведення. Зокрема, про це йдеться у проєктах ухвал, опублікованих на сайті комісії. Очікується, що підвищення буде здійснюватись в два етапи – з 1 січня та 1 липня 2023 року. У нас комісії пояснюють намір підвищити тарифи збільшенням обсягів реалізації, видатків на оплату праці, збільшенням амортизації та подорожчанням електроенергії. Разом із тим, тарифи на воду в Харківській, Миколаївській та Херсонській областях, що постраждали внаслідок бойових дій, піднімати не будуть. На Закарпатті у горах загубилися четверо українців. Як повідомили у Держприкордонслужбі, напередодні в районі гори Піп Іван Мармороський румунські прикордонники затримали двох громадян України, які незаконно перетнули українсько-румунський кордон. Вони повідомили, що разом із ними було ще четверо чоловіків, які зникли з їх поля зору. Прикордонники негайно організували спільні з румунськими колегами пошукові заходи, що тривають і дотепер. Наразі до пошуків залучено вертолітну авіацію по обидва боки кордону. Збройні сили України ліквідували уже 103 600 окупантів. Станом на 26 грудня українські військові також знищили 3016 танків, 1996 артилерійських систем, 6017 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також і інші сюжети про життя українців у воєнний час. Погода на Новий рік. На Волині буде теплою. Подекуди навіть очікується дощ. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомили у регіональному гідрометеоцентрі. Так, за прогнозом волинських синоптиків, 27-30 грудня температура повітря сягатиме плюс 5 градусів тепла і вище, а на Новий рік на Волині потеплішає ще більше. Буде мінлива хмарність, 30-го невеликий дощ, вночі 0 плюс 5, вдень 5-10. Також 31-го без істотних опадів, вітер південно-західний 7-12 і температура вночі 0-5, тепла вдень 5-10. Це пов'язано з виносом південних широт. Вітер у нас буде південний, південно-західний. Ось і з південних широт тепла повітряна маса. За словами Світлани Гончаренко, не буде снігу чи морозу і після Нового року. Тепла погода триматиметься щонайменше до 7 січня. Сумна звістка знову надійшла на Волинь. Своє життя у боротьбі за свободу та незалежність України віддав житель села Старики Журавель Роман Петрович, 2003 року народження. Про це повідомили на сторінці Берестечківської громади у Фейсбуці. Воїн загинув на території Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Екс-глава Роскосмосу Дмитрій Рогозін, який нещодавно дістав поранення у ресторані в Донецьку під час святкування дня народження, заявив, що йому загрожує параліч. Про це повідомляють видання пропагандистів. «Я лежу, готуюся до операції, завтра вона повинна пройти. Осколок у шийному хребці. Залишати не можна через можливий параліч. І витягувати теж проблема», – сказав путінський посіпака.
Нагадаємо, колишній очільник Роскосмосу відгріб по повній під час обстрілу у ніч на 22 грудня у Донецьку. У Києво-Печерській лаврі – переполох. Священників Московського патріархату вже з 1 січня можуть перестати пускати до собору правити службу. Так, настоятель лаври митрополит Павло, більш відомий як Паша Мерседес, повідомив вірянам, що з наступного тижня у Московської церкви закінчується строк оренди головних храмів Києво-Печерської лаври. Відповідне відео оприлюднила журналістка Соня Кошкіна. Цікаво, що настоятель нібито української церкви звернувся до вірян російською мовою. Сьогодні мені стало вечором відомо про те, це ще не точні слухи, у нас закінчується договір оренди трапезного і Успенського собору. Негласно нам підтвердили о том, що вже в следующее воскресенье і суботу нас не пустять в этот храм. Ні в один, ні в другой. Поэтому ми не можемо вам точно сказати, що буде далі. Також Павло Лєбідь у своїй промові натякнув, що таким чином їм нібито, цитуємо, «ділають козні». Та зізнався, що коли намагався зателефонувати міністру культури, той його проігнорував. Я вам сьогодні говорю, щоб і ті услышали, за яких ми голосували, за тих, яким ми і молимося, і вони сьогодні ділають козні Святої Церкви, ділають козні і нашому народу, живущому в Україні. Несколько раз дзвонив до міністру культури, ні разу не взяв трубки, не відповів. І ми будемо в понедельник 10 часов збиратися з директором музею і вам дадим точний результат. Будемо ли ми здесь, на верхній території, не пустять нас. Це вам всі сьогодні бачите, що в совєтське время розрішали совершати молитви і молилися. Сьогодні вот такі козні делають нашій святой соборної і апостольської церкви. У Мінкульті поки не прокоментували заяву митрополита Павла. Офіційного підтвердження цієї інформації поки не було. На день депутата обранці Луцької громади навідалися до Луцької стоматполіклініки інспектувати є що, адже нещодавно у медзакладі змінилося керівництво. Зокрема, через те, що поліклініка не звітує про проліковані зуби, а гроші йдуть повз касу. Зокрема, щодо цього питання у нового очільника лікарні Івана Примачука поцікавилася депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алена Точій. Дуже багато аудитів зауважує на те, що неправильно ведеться облік і катастрофічно, якби не доздаються кошти в касу, за рахунок цього недоотримання чималих сум коштів. Так. Це відбувається контроль повний. Ми контролюємо всіх пацієнтів, які приходять до нас по цій службі. У нас є ще журнал, який ми самі себе ще контролюємо, щоб відповідно всі сходи. Він сходили. Ж раніше цей журнал. Ні, але питання в тому, що ми контролюємо на даний час, щоб оці послуги сходили. Наприклад, оце я вам назвав за рік, правильно? А зараз за півтора місяці я точно не можу вам дати інформацію, чи послуга і пацієнт сходиться однаково. Коли я чула особисто, ми від людей чули, розумієте, якби, чого ми прийшли, чого з'явилися тут і почали питати, що робиться, в чому якби суть цих всіх конфліктів, не зрозуміло, це не з депутатами, абсолютно був цей конфлікт. Та ні, ми з радянкою. От, і коли люди приходять, кажуть, то що в нас вже будуть продавати стоматологічну клініку, вже піде вона в приватні руки, ну звичайно, я як депутат, ми мусимо реагувати на ці речі. Правильно, правильно. Для чого це все зроблено, чи це дійсно вже готується для якихось продажів чи ще щось. От ми сьогодні заспокоїмо все населення в тому, що не збираємося продавати, звісно, що воно надалі буде працювати, будь ласка, звертайтеся. Ще раніше екс-керівниця Світлана Черниш звільнилася. Наразі стоматполіклініку очолює Іван Примачук, який до цього був завідуючим ортопедичним відділенням. Депутатам показали роботу поліклініки, обранці громади поцікавилися у лікарів станом справ у медзакладі, а також оглянули приміщення медзакладу. Власне, от що прохання, коридор. Коридор треба зробити, скажімо це.
А всі ці ремонтні, ну, можете звернути увагу самі на що в нас, яка апаратура. Нині у медзакладі працює 270 працівників, з них 80 лікарів. Директор стоматполіклініки каже, персоналу достатньо, щоб повністю надати всі види стоматпослуг. Це була досить корисна зустріч, особливо в контексті того, що осінь цей заклад пережив досить такий великий публічний скандал, можна сказати. Але, тим не менше, ми сьогодні прийшли, переконалися, що заклад продовжує свою роботу і стабільно продовжує працювати колектив. Ну, принаймні, нас так запевнили, що колектив готовий працювати далі і розвивати заклад, надавати якісні стоматологічні послуги громаді. Ця депутатський день депутата стоматології дуже був нам необхідний. Адже після такого є низки скандалів, хотілося зрозуміти, що дійсно потрібно лучанам, що потрібно в першу чергу стоматологічній клініці, і заспокоїти людей про те, що вона працює і буде працювати надалі. Ніхто її не збирає це продавати і приватизовувати. Разом з тим, якби хотілося зрозуміти, які в них є потреби, яка підтримка і допомога необхідна від депутатського корпусу. Тож головне зараз стабілізувати ситуацію у колективі після скандалів, каже директор стоматполіклініки. У час війни медзаклад тримається, як і більшість поліклінік в країні. Тож депутатів запевнили у стабільності роботи комунальної установи. Телеканал «Конкурент ТВ» вже розповідав історію про родину, яка проживає ось у цьому гуртожитку на вулиці Ніла Хасевича, 6. Тоді у приміщенні виникла пожежа і будинок ледь не згорів. Сусіди нарікали, що всьому винна жінка, у якої, за їхніми словами, проблеми із психікою. Але окрім сусідських війн, є й інша проблема. У жінки Оксани є двоє синів. Один із них – неповнолітній, хлопчику лише 10 років. Люди стверджують, він проживає у неналежних умовах, не доїдає та не ходить до школи. Голова Асоціації ОСББ Луцька Юрія Сабатюк каже, про ситуацію знають і вона дійсно складна, але вирішити проблему силами ОСББ майже нереально. В зв'язку з військовою агресією люди психічно неврівноважені, не завжди можуть прийняти адекватну сторону і адекватно поводитися. Що стосується саме Ніла Хасевича 6, так, там справді є співвласниця, вона має неповнолітню дитину. І повнолітню разом дитину, тому вона включає газ, вона забиває каналізацію. Справитися реально з нею ОСББ не може. Чому не може? Тому що в нас немає функцій, які би могли б її відправити на лікування. Стосовно запитів скарг, так ми понаписували, ОСББ написало в різні інстанції для того, щоб могли допомогли справитися, щоб людину цю вилікували. Але на сьогоднішній день віз там, де був, та і є. У службі у справах дітей нам повідомили, що сім'я перебуває на обліку. Нині фахівці називають ситуацію таки непростою, однак контрольованою. Мама має проблеми зі здоров'ям, відвідували і працюємо з сім'єю, і допомагаємо регулярно, чим можемо, і продуктами харчування, і так далі. Ситуація складна, але частково контрольована. Зараз поки що такої потреби немає, будемо далі дивитися за ситуацією. Старший син пані Оксани – повнолітній. Ян розповідає, з наріканнями сусідів не погоджується взагалі. Каже, маму любить, а братик має де спати, має одяг, їжу та все необхідне. Ходить до школи. Мій брат проживає в нормальних умовах. Мати і я його дуже любимо. І дивіться, як вам пояснити. Я для себе зрозумів одну просту річ. Буває таке, що от просто люди не сприймають того, що інші живуть не так, як вони собі думають, що вони мусили жити. Це не провина наша чи людей, це просто їхня думка. Щодо школи, дійсно були запитання. В листопаді він хворів. Там відносно цього є довідка. Ну і якщо вже будучи відвертим, прогуляв декілька тижнів, але зараз будуть канікули, він за канікули відпочине, набереться нових сил і з новими силами буде навчатися. Тобто все буде добре. Мати моя любить свою дитину і нікому її не віддасть. Вона може, не іноді може не бути настрою, але від цього любов їй не перестає бути її любов'ю. Тим часом мешканці гуртожитку готують колективну заяву до органів влади та правоохоронців, щоб нібито допомогти матері хлопців або притягнути її до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось!